Партія одеського і харківського мерів Геннадія Труханова і Геннадія Кернеса хоче в коаліцію зі «Слугою народу». Про це Кернес розповів в інтерв'ю «The Babel». За словами мера Харкова, «Довіряй ділам» планує стати учасником пропрезидентської більшості у майбутньому парламенті. При цьому партія мерів готова допомагати Володимиру Зеленському у його починаннях. Також Кернес заявив, що не зустрічався ні з Коломойським, ні з Зеленським, але з президентом спілкувався, коли той керував 95-м кварталом і знає його з гарного боку. Нагадаємо, що 10 червня партія «Опозиційний блок довіряє ділам наші відродження» та представники низки органів місцевого самоврядування різних населених пунктів об'єдналися для спільної участі у виборах.